З нагоди Дня захисників та захисниць України в Запоріжжі нагородили військовослужбовців, які боронять наш край від рашистської навали. Серед нагороджених – представники головного управління розвідки, артилеристи, піхотинці, а також бійці військово-морських сил. Нашим захисникам вручили медалі за особистий внесок у розвиток Запоріжжя, подяки за сумлінне несення служби, а також почесні грамоти за високі досягнення у роботі. Привітав захисників та захисниць з професійним святом і очільник міста Анатолій Куртєв. Завершили урочистості святковим концертом. Подякували їм від кожного запоріжця, тому що зараз ці люди пишуть історію. Історію нашого міста, історію нашої країни. Ми повинні бути вдячні за те, що саме зараз місто Запоріжжя є вільним містом, те, що воно українським містом. І вони своєю ціною життя зараз працюють для того, щоб так і було.